Наближається більшовицький підрозділ. Робітничо-селянська Червона армія, Збройні сили більшовицької Росії. Проводили з органами роззагону заводських частин Червоної армії спільно з комітетами і місцевими радами. Незгодні патріоти своєї держави з честю загинули. В театрі з'являється передовий підрозділ «Піли», створений в січні 1919 року в результаті об'єднання добро. Стрімко насуваються воїни підрозділів Української Народної Республіки, піхота та... Цілковита перемога... Yeah.